Це такий інформаційний флешмоб. Завдання акції – це сказати людям, які канали не дивитися. Тут ми зробили таку фотозону, ми будемо пропонувати людям тут фотографуватися і ці фотки, фотографії виставляти в соцмережах. Тут зображено три канали українські, які є проросійськими. І ну, там видно, що над ними стоїть російський прапорець. І ну, це така інсценізація, що хто насправді за цими каналами стоїть.